Вона бореться за життя, а прийомні та рідні діти не втрачають надії на її одужання. В опіковому центрі другої лікарні Дніпра рятують постраждалу на пожежі Наталію Казакову, матір 8 прийомних дітей. Нагадаємо, займання сталося на вихідних у триповерховому будинку по вулиці Світлова. Вогонь не лише знищив майно та оселю великої сім'ї Казакових, але й перевернув догори дригом все їхнє життя. Як зараз маленькі та дорослі члени родини долають складнощі та яка допомога їм потрібна, дивіться далі в сюжеті. На третьому поверсі ось цього будинку, що по вулиці Світлова, мешкала велика родина Казакових. Вчителька історії Наталія Володимирівна жила там разом зі своїми 10 дітьми, 2 рідними та 8 усиновленими. Але 27 березня їхня оселя згоріла вщент. Зараз ночі вибило світ, я вийшов включити пробки, у нас таке іноді буває, відбувається. І коли виходив на вулицю, пробки знаходяться на вулиці, я побачив, що увидів з окна третього поверху вогонь. Когда я забежал наверх, на третий этаж, там уже было все в дыму, все в огне. Мы с мамой начали выводить детей. И когда уже все дети были на улице, я вышел еще раз, чтобы убедиться, что все дети вийшли. Діти сказали, що мама в домі. Дмитро, рідний син Наталії Володимирівни, повернувся в палаючий будинок. Там і знайшов матір з численними опіками. Припускає, вона повернулася в оселю за документами. Наразі жінка у реанімації другої лікарні, де бореться за життя. Медики роблять усе, щоб її врятувати. Вже пересадили їй шкіру, однак прогнозів не роблять. Надійшла вона в край тяжкому стані з опіками 96% поверхні тіла, тяжкий опік дихальних шляхів і вкрай тяжкий опіковий шок. Опинився у лікарні і 21-річний Руслан, прийомний син Наталії. У нього незначні опіки. За кілька днів залишить лікарню. Утім, хлопець з інвалідністю і самотужки дбати про себе не може. Необхідна допомога по заботі Руслані, який інвалід, тому що він не може сам себе за собою ухажувати. І потрібна фінансова допомога, тому що дуже великі розтрати. Інші 7 прийомних дітей від 8 до 16 років зараз знаходяться у центрі Барвінок. Вони не постраждали. 4 з них погодилася забрати рідна дочка Наталі. Вона вже надала необхідний пакет документів. Інших 3 візьмуть друзі родини, які добре знають малечу. Однак ніхто не втрачає надію, що Наталію зможуть поставити на ноги. Для цього треба і фінансова допомога, і кров. Якщо можуть люди, то ще потребує. Ми їй переливаємо великі об'єми плазми. Правоохоронці тим часом проводять розслідування та з'ясовують причину руйнівної пожежі. За вказаним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Триває слідство, причина пожежі встановлюється. Для тих, кому не байдуже доля родини Казакових, можуть підтримати їх матеріально або здати кров. Контакти та номер банківської картки Дмитра, старшого сина Наталії, зараз на ваших екранах. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».